Найскаженіша прем'єра. От приянув і Тарас. Усіх одружили. Ні. А ви знайомі? За однією партою сиділи. Да. Смердюк. А з сусідами ж далі жити. Він ще не встиг стати твоїм сусідом, а ти вже його ненавидиш. Бізнес мутити. Воля! Що? Кафе? Тепер у нас враг під боком. Яблунівку підіймати. Тут у нас не Європа, у нас тут працювати треба. І рід Сердюків. Я вагітна. Продовжувати. Я стану дідом. Не весіллям єдиним. Або ти, або я. Комедійний серіал «Скажені сусіди». Скоро на 1+1.